Ангеліна до стоматолога навідалася з бабусею. Її мама, військовий медик, рятує життя українських бійців. І поки жінка допомагає побратимам, івано-франківські лікарі роблять ідеальною усмішку її 10-річної доньки. Хвилювалася? А тепер ми посміхнемося. Всі наші такі страхи тікали. Так? І починаємо. Ангеліна – одна з учасниць всеукраїнського благодійного проекту «Збережи усмішку дитині». В рамках цієї акції 5 тисяч дітей, вимушених переселенців чи військовослужбовців ЗСУ, можуть абсолютно безкоштовно отримати діагностику, профілактику і лікування карієсу. Задля проведення цих процедур об'єдналися стоматологи з різних регіонів України. Щаслива посмішка дитини для батьків багато чого означає. Тим більше для батьків нашої, для наших військовослужбовців, які нас захищають. Ми завдячуємо їм кожним днем і стараємося, щоб посмішка їхньої дитини трошки їх підтримувала там. Ми стараємося підтримати людей, які внутрішньо переміщені, були вимушені покинути своє житло, адже це також ми всі одні, ми всі разом, один за всіх і всі за Україну. Отримати стоматдопомогу, кажуть ініціатори проекту, можуть діти до 12 років. Поки що в Івано-Франківську до акції долучилася лише одна профільна клініка. Тут же пролікувалися з десяток дітей. Це не одна дитина, один прийом. Тобто вони приходять до нас там 5, 8, 10 прийомів, тому що, по-перше, професійна гігієна, потім лікування каріесу. Більшість у них дітей такого віку є багато каріозних порожнин. І це, скажімо, 10 дітей, вони можуть прийти там, нехай 50 прийомів буде. От я закликаю своїх колег, щоб вони приєднувалися до цієї акції. Діти – це наше майбутнє. І в такому плані ми мусимо допомогти, особливо тим дітям, які потребують цю допомогу. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.